Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 23 грудня орієнтовно становлять. Особового складу близько 100 тисяч 950 осіб ліквідовано, танків 3005. бойових броньованих машин 5986, артилерійських систем 1984, РСЗВ 414, засобів ППО 212. Літаків 283, гелікоптерів 267, автомобільної техніки та автоцистерн 4622 одиниці, кораблів катерів 16, БПЛА оперативно-тактичного рівня 1698, крилатих ракет 653, спеціальної техніки 178 одиниць. Дані уточнюються. Віримо у Збройні сили України.